Яка ситуація у вас із роботою на підприємстві? Ситуація наразі на сьогодні дуже важка. Зв'язана вона і з карантинною ситуацією, і з економічною ситуацією самої Італії, яка вже на карантині 4 місяці. Поставка матеріалів заважка, ідуть матеріали з затримкою. Одно приходить, друге не приходить. Для того, щоб запускати на лінії, ми не маємо повної комплектації за часу. Маємо запізнення. Ну, але це те, що ви йдете зараз у відпустку чи на карантин, з чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що у нас запланована завжди була відпустка на серпень. Але карантинна ситуація нас ще більше затягує, бо люди виявляються, люди хворіють. І ми змушені піти на карантин хоча б на 2 тижні для того, щоб зберегти трошки ситуацію із захворюваністю людей. Скільки людей у вас є, що... Зареєстровано лікарні на сьогоднішній день. Санепідемстанцію і 2 чоловік знаходяться в інфекційному відділенні. Перед цим були у вас хворів та ще не хворів? Іменно на вірус захворювань поки що виявлено не було. Це перші сигнали минулого тижня. Добре.